Вперше харків'яни забили на спалах у кінці минулого року, коли про створення підприємства написали на сайті Мінекології. Будувати його планує фірма «Харків-Еко», яка утилізує відходи, у тому числі і небезпечні. Тоді активісти написали петицію міському голові. Мерія дала відповідь. Заява про наміри не є підставою для здійснення господарської діяльності щодо поводження з небезпечними відходами. Громадських активістів налякало навіть не те, що переробляти ртуть будуть в промисловому районі міста, скільки дані про санітарну зону навколо майбутнього підприємства. Замість необхідного 1 кілометра вона скоротилася до 300 метрів. Коли активісти виїхали на місце, з'ясувалося, що територія вже забруднена відходами. Здесь вот мы видим кучу таблеток, присыпанных землей. Это очередные медицинские отходы, то есть вот там вот была тара из-под аналогина, бронхолитин, вот еще какие-то прикопанные таблетки. Что тут еще глубже есть, я не знаю. До 2014 року в Україні існувало 2 підприємства, які займалися утилізацією ртуті. Перше – у Львівській області, воно працює і досі. Друге – на території ртутних кар'єрів в Горлівці. Воно теж сьогодні працює, однак через окупацію Росії Україна до заводу не має доступу. Тепер подібне підприємство хочуть створити у Харкові. Підприємство побудують неподалік від Салтівського житлового масиву. Щорічно тут планують утилізовувати та виготовляти більше 2,5 тонн ртуті. У той час, як до найближчого багатоквартирного будинку менше, ніж 5 кілометри. Також неподалік є школа, супермаркети та об'єкти водопостачання. У Харкові пройшло громадське слухання. Претензії активістів вислухали представники Міністерства екології та «Харків-Еко». Перед початком незадоволені харків'яни організували пікет. Нету смысла делать это в городе. Дальше все остальные проблемы вытекают отсюда. В городе невозможно обеспечить санитарно-защитную зону шириной 1000 метров. Ну просто нету такой территории. На слухання приїхав Михайло Ханін. Він директор того самого заводу «Микит Ртуть» у Горлівці. Він також є одним із засновників підприємства, яке збирається будувати у Харкові. Його частка – 25%. Наградить такой привилегии перерабатывать. Почему я вам рассказываю? Потому что мы с ними 20 лет сотрудничаем. Угу. Вот поэтому, когда начали лететь снаряды на завод, и на поселок, на мой дом в том числе. Ну, я так понимаю, помимо Харькова, мы выехали оттуда. Мы выехали. Я живу не в оккупационной зоне, а живу в Дробышеве, в Краснолиманском районе. А здесь мы как дружим, так сказать, дружили производственно. Ми вирішили цю установку зробити. На початку слухань між представником Міністерства екології Дмитром Струковим та активістами виник конфлікт, в ході якого чиновника забрали папку з документами. Там люди знайшли вже заповнений акт про те, що на слухання ніхто не прийшов. Ви можете требувати тільки в рамках закону. Так, в рамках закону. Ще раз говорю, на якому основанні вас акція? Я же вам все об'яснив. Тобто ви приїхали фальсифіцировати общественні слухання? Активісти викликали на місце поліцію, аби заявити про фальсифікацію. Директор «Харків-Еко» пояснив, відходи, які знайшли активісти, знаходяться не на їхній території. Туда заезжает строительная техника, машины, если вы видели, там и строительный мусор, цемент, который лежит, вы же снимали, видели, но цемент не утилизируется, бочки эти, железо, они тоже не... То есть это не вообще? Нет, конечно, даже те остатки ламп, которые... Ну, у нас лампи сложені, на складі все. За словами представника Мінекології, громадське слухання було зірване. Чи буде призначено нове – невідомо. Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».